Шановні пане, та панове, да? Сьогодні ми завершимо розмову про наш курс проєктування, експлуатації та реалізації криптографічних систем. І сьогодні ми розглядаємо дуже важливу і дуже цікаву в останній час тематику, яка пов'язана, я би сказав, з узагальненням поняття криптосистеми, а саме побудову та експлуатацію стегнографічних систем. Розглянемо з вами чотири питання. Це перше, стегано-системи як узагальнення криптографічних систем та поняття стійкості стегнографії. Друге питання – це практичні задачі стегнографії. Третє – це основне питання експлуатації криптосистем, а саме пошук контейнерів, які можуть бути використані для стегносистем та практичні стегнодетектори. Ну і почнемо ми з вами розмову про дуже таку стародавню притчу про трьох майстрів, чайних майстрів, китайських майстрів, і яких запросили продемонструвати їх майстерність в рукопашному бою. І перший запропонували всю юрбу жбурляти в них каміння. Перше дуже ловко відклонявся від тих каменів, які летіли на нього. Другий їх відбивав. А в третього жодний стовпи з юрби не кинув жодну камінь. Ну і, мабуть, перший це був криптограф, да, який дуже ловко від цих каменів уклонявся. Другий то був технічний захист інформації, який відражав усі камені. Ну а третій, ми з вами подивимось, мабуть, був приверженцем стегнографії. Ну, що таке, нагадаю, криптографія? Ну, якщо коротко, да, це бачить око та зуб не йме. Ну, от, наприклад, фраза «наступай завтра», вона пишеться на, ну, дуже традиційний приклад історичного шифру, пишеться на стрічці, так, стрічка обмотується продовж якогось стержня, і ми маємо шифр перестановки, простою перестановкою. Тобто ми щось бачимо, ми бачимо, що від нас щось скривають, але не розуміємо, що саме. Це подібно до того, що деякі речі ховають від нас сейф. Ми знаємо, що є щось цінне, але не маємо ключа і не можемо зламати сейф без відмежатника. Так? Не можемо зламати. Але ми бачимо цей сейф, ми бачимо, що якщо це сейф, да, то там має бути щось цінне, і ми йдемо цілеспрямовано ламати сейф. Так? А от стегнографія – це око нічого не бачить. Отут є повідомлення. Пам'ятаєте такий дуже старий фільм «ДМП»? Да? Да? Бачиш суслика? Да? Байрака? Ні. А він є. Ну дійсно, дивіться, тут було повідомлення. Але його колір співпадав з кольором фону. І ви його не бачили.
Тому стенографія – це дуже цікаво. І чому вона є узагальненням криптографії? Ну, на пальцях це так, що якщо ми щось ховаємо в сейф, а потім робимо так, що сейф зливається зі стіною, так? Або є невидимим, то це ми отримуємо стегано-систему. Як взагалі будується будь-яка ідеологічна стегнографічна система? Ну, перше, це вибирається характеристика інформаційної системи, зміна якої не дуже впливає на функціональність системи. І вам вже відразу з цього зрозуміло, що це є характеристика, яка є для цієї системи якою? Надлишковою, так? Тобто, якщо вона не була б надлишковою, так? То її зміна приводила б до зміни функціональності. А це для нас було б погано. Ну, самим яскравим прикладом в криптосистемі, так? Це є вибір випадкових якихось параметрів. Якщо цей параметр випадковий, то в ньому можна що? Передавати додатково якусь інформацію. Наступне, це ми повинні визначити метод отримання цієї надлишкової інформації. І ця надлишкова інформація є нашим контейнером. Потім ми вибираємо алгоритм модифікації чи вибора надлишкової інформації для формування скритого повідомлення. Отже, ми, дивіться, маємо от таку стегнографічну систему, да, де є відправник, отримувач. І на відміну від криптографії у нас є не тільки вхідне повідомлення та ключ, а є ще джерело контейнер. Є ще джерело контейнер. Саме з цієї схеми теж ми бачимо, що криптографічні системи це є частковим видом стегнографічної системи, в якої за джерело контейнера є просто пусті контейнери. Є у нас канал скритого обміну повідомлень, да? Повідомленнями, і ми маємо заповнений контейнер. Що, Богдан, займаєтесь вибором контейнера? Давайте займемося на практичному занятті. На лекції будемо займатися теоретичними знаннями. Добре? Ну і ви бачите так, що у отримувача ми маємо, крім аналізатора формату стегано-декодеру, ми маємо ще стегнографічний детектор. На відміну від криптографії, знов стійкість стегнографічних систем, нагадаю, може оцінюватись по-різному. Перше, це взагалі є повідомлення, чи його немає. Тобто, скриття самого факту наявності повідомлення. Інша задача стегнографії, якщо ми не можемо скрити сам факт повідомлення, ми не можемо скрити, яке саме повідомлення передавалось. Тобто, якесь повідомлення передавалось, але яке ми скрити не можемо. Але, фактично, це вже привело до зламу стегн-системи, да? Тому що факт передачі ми знаємо. Математичну основу стегнових систем запропонував Сімонс в його класичній задачі про тюремника. Про тюремного сторожа. Коли
два зловмисника намагаються передати один іншому повідомлення в відкритих текстах, але таким чином, щоб наглядач тюремний не міг з'ясувати, що вони обмінюються цими повідомленнями. Це так звана символічна або семантична стегнографія. І ми не будемо розглядати взагалі математичних сьогодні основ, тому що в нас ми робили це раніше в курсах, які вам читали на молодших курсах. Ми зараз розглядаємо експлуатацію. Тільки експлуатацію і реалізацію стеганосистеми обійшли, тому ми вважаємо, що ви дуже добре розумієтесь на задачі Сіменса, да, і математичній моделі стегнографії. Я тільки нагадаю вам, яку модель супротивника розглядається при практичній експлуатації стеганосистеми. Модель противника розглядається тут дуже важлива, на відміну, знов таки, від криптографії. Або пасивна поведінка противника, або активна поведінка противника. Пасивна атака – це атака, яка виявляє наявність скритого повідомлення, але не змінює саму стегану систему. Стегана система вважається у нас стійкою до такої пасивної атаки, якщо супротивник не може довести існування вбудованого повідомлення навіть при будь-яких обчислюваних можливостях. Ми з вами зараз, я вам нагадаю, що така ситуація можлива тільки якщо у нас повідомлення, ансамблі повідомлень і ансамблі стегнаних систем є статистично незалежними. Статистично незалежними. Але знов таки нагадаю, що це в моделі інформації Шенон. Активна атака. Ми можемо міняти стегосистему. І якщо стегосистема стіка до активної атаки, то або ми руйнуємо стегносистему, і тоді руйнується взагалі контейнер і порушується функціональність контейнера, або не можемо виявити повідомлення, наше скрите повідомлення. От така властивість стійкості стеганосистем до активних атак, вона широко використовується для забезпечення вирішення задачі інтелектуальної власності. А саме побудови цифрових водяних знаків, які використовуються для маркування аудіофайлів, відеофайлів, зображень на предмет наявної належності до того чи іншого автора, або цифрових водяних знаків, які теж маркуються, але є непомітними і тільки можуть використовуватись для аналізу розповсюдженості цих об'єктів інтелектуальної власності. Нагадаю, що якщо вона є стійкою до пасивних атак, то, як я вже казав, розглядається статистична незалежність між розподілом пустих контейнерів та заповнених контейнерів. Використовується модель Качина. У нас є два розподілу. Розподіл пустих контейнерів та розподіл стегнограм, але або заповнених контейнерів. І якщо ця взаємна інформаційна ентропія не перевищує деякого порогу,
то така система називається епсилон-стійкою по відношенню до пасивних атак. А повністю абсолютно стійка стара система є тоді, коли ці розподіли співпадають. Модель Качина, на той модель, як і інші моделі, що не дуже є адекватною до всіх практичних ситуацій. Наприклад, відомі результати, коли абсолютно стійкі стегано-системи в моделі Качина, вони зламуються на практиці. Тому існують інші моделі. Найбільш такою цікавою моделлю для практичного застосування є модель Золотар. Чому модель Качина, при тому, що вона і не дуже адекватно описує ситуацію, вона не дозволяє, дивіться, нам потрібно мати з вами розподіл всіх контейнерів і всіх стегано-систем. На практиці це досягається тільки до дуже високого класу чи стегано-систем. Тому в моделі Зорнера просто рахується взаємна інформація. І якщо у нас є M незалежним від стегнограми і контейнерів, то у нас можуть бути дві ситуації. Або, як ми вже бачили, ці розподіли стегнограм і заповнених контейнерів і пустих контейнерів співпадають, або якщо у нас відносно ентропії більше нуля. Вони мають рівні тоді? Там то теж ну, так, вони мають рівними, так, але більше нуля. Ну, ентропія — це невизначеність, так. Це може бути, чому ні? Останнє виконується тільки от в такому випадку. Так? Чому? Тому що стегнограма або заповнений контейнер — це є функцією від пустого контейнеру та повідомлення. А з цього витикає, що необхідним і достатнім умовам абсолютної стійкості цих систем є дорівнювання нулю, да? Условних ентропій. Що це означає? Що в детерміновому сенсі ми не можемо побудувати таку систему. Ну, давайте від теорії ще перейдемо до практиці. Практично стегнографію використовують для або скриття повідомлення, або, як ми згадували, захист інтелектуальної власності, або від витоку цінної інформації, як в системах DLP, Data Loss Prevention. І якщо розглянути от таку класифікацію, вона є досить протирічивою, але тим не менш покриває практично усі практичне використання стегосистеми. То як бачимо на цьому слайді, дивіться, у нас є певні відмінності для вирішення задачі цифрової стегнографії для потокових контейнерів та фіксованих контейнерів. Що таке потоковий контейнер? Потоковий контейнер — це, наприклад, те, що ми не можемо передбачувати, що буде в наступний
момент часу, це мова людини, або ефірне якесь відео чи аудіо, так? Або будь-який випадковий шумоподібний сигнал. А ось фіксований контейнер тут трохи проще. Трохи проще. Чому? Тому що тут є зображення, з якого ми працюємо, є відео вже повне відео, або повна запись звуку. Або повна запись звуку. Потокові контейнери частіше використовуються для скритої передачі даних, а от фіксовані контейнери застосовуються різні задачі стегнографії, в тому числі цифрові відділені знаки, ідентифікаційні номера, які теж можна ділити на стійкі до активних атак або нестійкі до активних атак. Або нестійкі до активних атак. Будь-яке стегнографічне перетворення використовує оці три види надлишковості. Перший вид надлишковості – це функціональна надлишковість. Це надлишковість поведінки системи. Це маскування або камуфляж, або функціонування інших прикладів самої системи. Інформаційне – це використання надлишковості форматів файлів, надлишковості методів збереження даних, або надлишковості тих технологій, які використовуються для передачі або зберігання інформації. Можна комбінувати перше і друге. Наприклад, використовувати принцип акумулювання та буферизації. Ну, є такі застосування, навіть є такі застосування реалізації стандартні під Linux, стегнографічна файлова система SFS. Згідно нього, файлова система для скритого збереження даних є дворівнею. На першому рівні аналізуються всі контейнери, які є на традиційній файловій системі, і періодично підкачується ця надлишковість в буфер надлишкової інформації. А на другому рівні стегнографічна файлова система використовує цей буфер для збереження скритих даних з необхідним рівнем надійності. От такий принцип використовує, наприклад, система Steganos. Система формує два диски. Да? Один шифрований диск, який нібито має якусь там важливу інформацію, так, на яку ви скриваєте явно, скажімо так. Приходять до вас правоохоронні органи і кажуть, а ну показуй, що ти там зберігаєш. Ви дуже так опираєтесь, кажуть, ні, не покажу. Ну потім вам пальці щелепи, ви кричите, ай, покажу. І показуєте. Показуєте, а там, ну, зберігається, ну, наприклад, там, ваші рахунки. Легальні рахунки, банківські, все. І ніхто не розуміє, що під цими даними зберігається саме те, що ви хочете зберегти зовсім від інших повністю. Да? Наприклад, ваше походження, ці національності, чи щось. Чи що ви є шпіоном, як недавно, да, Служба безпеки розкрила шпіона Єжова. Да? Тобто, от там скривається під другим рівнем, розумієте, да, зберігається вже те саме сакраменне, що ви не довіряєте нікому. Такі реалізації є, і вони дуже складні для виявлення. Чому? Тому що є от дворівневі системи. Да? Тобто, ви на першому рівні акумулюєте все, да? У вас виглядає ваш диск, навіть шифрований, да? Як диск там, де зберігаються, ну, фото ваше особисте, наприклад,
щось, да? Наприклад, там відео особисте якесь. А вже в самому відео, в самому зберігаються паролі, ключі, явки, там списки даних членів організації і таке інше. Зрозуміло, так? Да? Тобто, от, якщо сформулювати задачу, то є задача побудови спеціалізованої стенографічної файлової системи, яка має можливість автоматизованої роботи з усіма тими надлишковостями, які є в комп'ютерній системі. Підтримки розподілених інформаційних сховищ і відповідного рівня збереження надійності даних, якщо зберігається. Які ж саме контейнери можуть бути використані для цієї мети? Пошук контейнерів – це є особливо важлива задача для стегнографії. Ну, містяться у вас, поміщаються у вас файли, ви повинні автоматично до файлової системи, да, автоматично перевірити. А не можна чи його застосовуватись як контейнер для збереження важливої інформації. Що є контейнером? Перше, це найбільш традиційний, це візуальний контейнер, графіка і відео, а також аудіо. Чому це найбільш часто контейнери, які використовуються? Та тому, що точність обробки і зберігання їх в інформаційних системах є набагато вищою, ніж точність системи розрізнення кольорів або звуків, яка присутня для людини. Так? І якщо немає еталону, да? От якщо ви фотографуєте двома різними фотоапаратами от таку картинку, да? От оці борульки, так? Одним фотоапаратом і іншим. І навіть одним фотоапаратом в різний час. Зображення будуть різними. І ви не можете сказати, да? Що є оригінал. Вони обидві оригінали. Але відрізняються вони досить суттєво. Відрізняються вони, ну, один із методів стегнографії, як ми з вами вчили, це наймолодшим бітом, да? Який там, в залежності від того, як блимнуло зараз світло, да? Або пройшла настройка матриці, да? Вони мають шумоподібне значення. І оцей шум ми використовуємо для збереження інформації. Але текстові контейнери, на прикладі отут, да, є теж іноді досить вагомим додатком до місця, де можна зберігати нашу скриту інформацію. Є також технологічні контейнери. Це набагато важче, але набагато важче і їх викривати. Ну, наприклад, це контейнери, зв'язані з надлишковістю протоколу. І такі системи теж практично використовуються і існують, які використовують надлишковість заголовків інтернет-протоколу. Ну і найбільш одне з цікавих останніх застосувань, яке, до речі, придумали наші українські фахівці, в тому числі фахівці Пістеху, це використання капчі для збереження надлишкової інформації. Наскільки нам відомо, в світі такого немає. І як ми порахували, це дуже вагові такі контейнери, тобто там можна зберігати досить багато скритої інформації. Побудована була математична модель, побудована прорахована ємність цих контейнерів, і є практична система, яка використовує такі системи для збереження даних. Зворотня задача – це стегана аналіз. Да? І присутні досить багато таких методів і програм, які звуться
стегодетектори. Стегодетектори вивчають відмінність стандартної поведінки від того, що є в наявності стегонограм. І роблять висновок. Ну, до речі, де теж дуже гарно попрацювали фахівці фістеху, тут є методи Дмитро Прогонов, який дуже попрацював в цьому напрямку, і є реальна і модель статистичного стегодетектора, побудована дуже точно, яка описує деякі практичні ситуації, і є побудованою стегодетекторами для звукових та відеографічних. На цьому все. Дякую за увагу. Чи є до мене питання?